Всіх вітаю! В даному відеоуроці та в наступних його частинах ми будемо займатися доволі цікавою темою, специфічною темою. Це відтворення пам'ятки, будівлі. В даному випадку це пам'ятка місцевого значення в місті Одеса на розі вулиць Троїцька та Марезлівська, має адресу Троїцька номер 1, ще називається як садиба Гудкова-Крижановського. Неоготика, еклектика, середина, навіть, якщо точніше, це кінець першої половини 19 століття. Будемо відтворювати з допомогою таких програм, як Reality Capture та наш улюблений, звісно, Archicad. Як ви бачите на екрані, саму садибу, яка, в принципі, з урахуванням того, що вона зараз не функціонує, вона доволі непогано зберіглася, особливо інтер'єрні рішення. Будемо сподіватися, що у неї цієї будівлі з'явиться новий власник, а особливо це важливо не новий власник, а саме нове життя. Також ми будемо все це робити, я вже повторююсь, тобто за допомогою Reality Capture програми, доволі нова, але дуже цікава і дуже така доволі професійна, доволі інтуїтивна в деяких моментах, але ми з вами певні моменти цікаві пройдемо, які будуть важливі на різні варіанти теж з вами зробимо. І це можна трактувати як відкриваю лапки, як тема така може бути. Відтворити такими доволі напівпрофесійними методами, доволі професійну або нормально складену точкову хмару точок якоїсь там будівлі, фасаду чи будь-чого. Без врахування дронів, наземних сканувальних пристроїв і тому подібне. Тобто тільки фотоапарат, нормальні правила зйомки, погодні умови, якщо б тут ще ветка не мішала і тому подібне. Значить, як ми можемо добитись певного результату з урахуванням таких програмних забезпечень. Також ми з вами пройдемося і розкажу про певні моменти по реконструкції текстури, текстуровану модель з вами зробимо, що немало важливо, якщо нам потрібно її використовувати в програмах моделювання. І текстура, зрозуміло, що вона високої якості, вона мені писала 8К, у мене телефон знімає 4К, не знаю, може це і 8К, але все одно якість доволі висока. Врахування інших різних експериментів, які були до цього часу. Тому всім пропоную далі дивитись, ділитись зі мною своїми враженнями. Хто пробував, хто не пробував, будь ласка, пишіть в коментарях, питайте, пропонуйте, загалом коментуйте, підтримуйте мене своїми коментарями, лайками та підписками. Всім гарного дня, вечора та творчої наснаги. Потрібно встановити Epic Games. Заходите на офіційний сайт Epic Games. Я думаю, що хтось чув про це. Отак воно виглядає. Пишеться Epic Games Launcher. Ви завантажите цей лаунчер на робочий стіл. І реєструєтесь, зрозуміло, робите собі аккаунт. Давайте його включу. Тобто це ігри і тому подібне. І завантажите собі. У вас завантажується разом, створюється вкладочка Unreal Engine. Це Unreal Engine, Twinmotion і Reality Capture. Twinmotion, Reality Capture. Воно безкоштовне. І Twinmotion безкоштовне, і Reality Capture безкоштовне, Unreal Engine безкоштовний. Ви завантажуєте його, і все. Нічого там складного немає, він не сильно багато пам'яті займає, як, наприклад, той самий Unreal Engine, 20 ГБ одразу потрібно. І так далі, ще вільне місце. Ви робите все це, тобто реєструєтесь, робите собі аккаунт і завантажуєте. Можете аккаунт зробити через iCloud, через пошту, будь-як, можете новий зробити. І переходите в вкладочку Unreal Engine і нажимаєте Reality Capture і тут інсталюєте на ваш комп'ютер. І після інсталізації, як сказати, у вас програма виглядає так. Ви нажимаєте на Let's Get Started, потім тут у вас ви відкриваєте папочку з вашими фотографіями,
От, про фотографії, як зйомка повинна проводитись, я розкажу, покажу вже конкретно на об'єкті. Давайте я його і включу одразу. Це у мене друга. До цього дійдемо. Значить, ви нажимаєте на Let's Get Started, потім ви можете або всю папку перетягнути, от таким чином, просто так, drag and drop от сюди, от. Або фотографію. Також вибрати через зажатим shift всі фотографії. Тут не обмежена кількість фотографій, тобто в мене було 300, чи навіть більше. 380 фотографій, 379 фотографій. Я їх всіх завантажив. Потім потрібно нажати на, тут зверху є оцей layout, то розкидка оцих вікон. Цей п'ятий варіант. Отак він у вас буде. Давайте ладно. Значить, або тут можна workflow, тут є фолдер, або фотографію окремо. Можете нажати на фолдер, тобто папка, вибираєте, яка там папка, вибір папки, і воно одразу все завантажується. Тут нажимаєте плюсик і весь перелік цих всіх зображень не є. От, далі, значить, ви це все завантажили, у вас вікно яке? Тут перелік всього, чого є, тобто майже як в 3D Max схоже. Тут якби слої, можна сказати, тобто перелік всіх фотографій. Я потім на наступний раз, або в наступний понеділок, або частинку цю запишу про кадрування. Не кадрування, а називається контрольні точки. Тут є control points. Як, наприклад, тут все в мене нормально вийшло, але все ж таки, як перевірити правильність розмірів вашої моделі. Тобто ви заміряєте, ставите або лінійку на об'єкті, наприклад, або, ви знаєте, який буде, наприклад, від цієї точки до цієї точки буде розмір. І ви кадруєте, тобто ви масштабуєте. Це можна зробити тут, можна зробити в Archicad, наприклад, як хочете, але значить, ви кадруєте, ставите точку тут, і між ними встановлюєте відстань, яка повинна бути. Я це додам потім. Це не так теж, певна складність є в этом, тому зараз, щоб вас не перевантажувати. Значить, ви завантажуєте все, в принципі, тут все нормально. Далі ви, по-перше, є пояснення, так як Reality Capture не так давно з'явився, в нього є пояснення, що до чого тут. Ви можете читати і все тут нормально. Далі Continue, це ви нажимаєте, це теж все є, ви вже це завантажили, у вас тут пояснення, що конкретно означає тут перелік фотографій, які ви можете клацати, от таким чином. Тут 2D, тут 3DS, тобто 3D формат. Далі Continue, і якраз далі шаг називається Line Images. Тобто це вирівнювання фотографій, тобто це формування оцей хмару точок на основі фотографій, які ви завантажили. Значить, давайте зайдемо трошки вперед, потім повернутися знову ж таки назад. Значить, як фотографувати? Так, трошки я назад. Орієнтуватися по місцевості можна правою клавішою миші. Я зажимаю правою клавішою миші і отак от вірчусь по об'єкту. Зрозуміло, ползунок це приблизиться, він добре приближається, я можу покрутитися, як мені там потрібно. Так, це от якраз та сама хмара точок. Давайте я... Так, тут у нас оце от я відключу, це трошки більше зроблю. Фотографії. Значить, бачите, як виконувалась фотографії. Значить, як я виконував, наприклад, на цьому об'єкті. Ви це можете застосовувати в інших об'єктах. Значить, як? По-перше, я робив фотографії, тут воно все позначається, до речі. Я на кожну фотографію можна клацнути і перейти. Тут View, другий View. Перший View це про точки, про контрольні точки, це ми потім про це розберемося, про колір фотографії, я маю на увазі їх класифікатор цих фотографій, це потім. Другий View. Значить, тут у нас, це якби лінії, щось він не дуже таке показує, щось така, якась фігня. Він мені показує, це якби вектори направлення фотографії, як я фотографував, щось він не дуже. Це можемо вимкнути. Залишити, наприклад, фотографії. А тут я трошки можу зменшити їх, можу збільшити їх скейлом, і так далі. Так, значить, я фотографував фасадну.
через кожне, давайте, може навіть не так, може навіть графічно покажу. Значить, от у нас фасад будівлі, неважливо який, давайте, може там якийсь такий фасад з якимись там заглибленнями. Отак от навіть буде краще. Да? Значить, і от давайте іншим кольором, це я. Десь повинно бути 2-3 зони. От бачите, перша зона найближча, друга зона трошки далі і третя зона. Ну, зрозуміло, що третя зона в мене не вийшла тут, тому що там дерева мені заважали, з тої сторони машини їздили. Там декілька разів вийшов на дорогу, але не дуже в мене вийшло це. Сигналів і тому подібне, я там один раз вийшов і все. Значить, перший раз, наприклад, да, ну, робиться там, да, от, рівень деталізації. Він завжди якби повторює контур будівлі. Зрозуміло, що там, наприклад, цей перепад і невеличкий, бачите, там така пілястра. Ну, зрозуміло, їй не потрібно якби так обходити, хоча можна, в принципі, чому ні. Але такі невеличкі уступи, ну, можна ігнорувати. Якщо доволі перепад вже по образу цьому плану, ну, великий, да, вже якийсь там, ну, там 1,5 метра, метр навіть, чи навіть там 50 сантиметрів, то скоріше треба, да, враховувати те, що йти не просто фасадно, а повторювати форму. Тобто вам переміщуватися. Але це про переміщення. Далі про саму фотографію. Значить, ну, ви починаєте, да, з однієї точки. Я, наприклад, робив крок. Ну, починаєте, да, з цієї фотографії, потім зробив крок, тобто, ну, скільки там, да, там, ну, 40 см. Цього буде достатньо. Це от стосується, до речі, і фотографії, як і для Reality Capture, так і стосується і для вашого, наприклад, що ви будете використовувати застосунок оцей от, да, Kiri Engine. Те ж саме, теж ви зробили крок, сфотографували. Значить, я як робив? Я робив фотографію спочатку, давайте я стрілку покажу, робив фотографію фронтальну, потім робив трошки, повернув фотоапарат трошки в сторону наліво, на якийсь там кут, неважливо, там, ну, там рекомендується до 30 градусів. І сюди. Далі перемістився. От, може трошки сюди. Там 3-4 фотографії з одного місця я зробив фронтально і вліво-вправо. Далі перемістився. Давайте іншим кольором, зеленим. Теж фронтальна. Так. Бачите, да? І далі пішов собі. Там теж крок зробив. Так само. Тобто на одному кроці я роблю десь 3-4 фотографії. Там 2-3 фотографії, ну не менше. Чому? Тому що важливий є якби принцип, хто пам'ятає, да, з фотограметрії, ну, ми пояснювали з Андрієм Андрійовичем, чи інші викладачі, значить, яким повинен бути, називається, як він називається зараз, накладання фотографії на фотографію, тобто перекриття точок. Перекриття точок повинно бути точки. Перекриття фотографій повинно бути, тобто спільна їх частина, да, повинна бути не менше 60-70%. Оця от спільна, тобто спільна інформація на одній, на другій, а може навіть і на третій фотографії, в діапазоні 60-70% спільної інформації. Тому або чому? Тому що от ця точка, вона буде виглядати, да, тобто от умовно я намалюю якусь там, да, точку на фасаді, да, умовна точка, ну дійсно умовна точка, вона повинна бути з цієї сторони відфотографована, з цієї сторони і з цієї сторони. А це мої оці кроки. Да? А це от мої кроки. Перший крок, там, другий крок і так далі. І тут якраз у мене потрапляє навіть і 4 рази потрапляє одна і та сама точка з різних сторін. І програма розуміє її розташування в просторі. І тому от я зараз я якраз порівняю, що в Reality Capture набагато краще. Ну, взагалі, якби результат набагато краще. І особливо в Archicad працювати, я зараз покажу сама хмару точок в самому Archicad, це взагалі якби професійний рівень, я маю на увазі, ну, так працюють професіонали, я маю на увазі ті, хто займається цим як спеціалісти, і, ну, якби заробляють на цьому гроші, мається на увазі, да? Значить, вони саме хмару точок
ну, якби, і у них замовляють навіть не меш. Меш це можна зробити самому, а саме хмароточок це найбільш цінний матеріал. Ну, ви зрозуміли про це, от як потрібно зробити. Значить, перше, я як робив? У мене в діапазон не все потрапило, давайте я тут десь. Так, це ми зрозуміли, давайте я зроблю скрін. А, це є скрін. Ай, видалив. Ну ладно, я може ще раз нарисую. Ще раз нарисую. Так, а тепер давайте я покажу, наприклад, це в плані, тобто як я переміщуюсь в плані, а тепер я покажу, як, от, наприклад, перша фаза була, от ще знову ж таки фасад, там дорога наша, да? І як я робив, наприклад, от я. Перша частина, так як, наприклад, фотографувати там краще ну, якщо iPhone, наприклад, там вже є там 0,5, одиниця, да? Ну, краще не 0,5, одиниці. Я пробував 0,5, не дуже вийшло, іскаження все ж таки краще брати от, одиницю. Значить, і це, якщо не помиляюся, чи 50, чи 55, ну майже як око наше бачить. Може 40, десь 40 мм ширина діафрагми. Тому так краще буде сприймати програма, тобто не буде похибок і тому подібне. Значить, як робив? Значить, перша оця от фаза фотографування, вона найдетальніша. Ну, зрозуміло, що, по-перше, вона у вас і такої вийде, тому що ви фотографуєте зблизька, ну, вам нічого не заважає. Всі варіанти, які у вас є, які ви обрали, чи будете ще обирати, може ви там собі передумаєте, це можна, наприклад, що у когось там, або ви думаєте, може складний об'єкт чи великий об'єкт, не знаю. Ви можете передумати, взяти щось інше, тобто це ж таке діло. Значить, перша фаза у мене не вийшла, у мене не потрапив весь діапазон будівлі, вся висота будівлі в перший цикл фотографування. Він дійшов до якогось там чи цього карнизу, чи навіть до цього горища, да? До цього карнизу, десь до цієї лінії він дійшов і тому подібне. Да? Хоч це друга, це от те, що фотографію ми бачимо, це от уже фаза, це другий цикл фотографії, те, що він тут показує. Значить, це не страшно, тобто може потрапити нижня частина. Потім важливо, що зробити. Ви можете зробити тобто, які три фази можуть бути. Ви можете першу фазу зробити, от я зараз намалюю, значить, це от перша фаза фотографування, да? Де потрапляє, як, наприклад, перший поверх чи півтора поверху і все. Але добре видно оця частина, да, оцей діапазон. З одного, значить, цикл 1, да, це буде, наприклад, цикл 2. З цього першого цикла ви можете зробити і другу фазу фотографії, да, другий діапазон взяти. Де вже може не потрапляти перший поверх, але буде потрапляти другий поверх або верхня частина будівлі. Так? І ви пішли собі там, да? І так далі. Значить, але обов'язково з однієї того ж самого місця. Ну, умовно, з однієї лінії, де ви виконували перший цикл. Другий цикл, він об'єднавчий. Він об'єднує перший та другий. От ви стоїте, давайте іншим кольором. Ви стоїте, і у вас потрапляє вже і перша, і друга фаза. І обов'язково теж не перемикатися 0,5, ну як в айфоні, да, наприклад, якщо будете користуватися айфоном. Якщо у когось камера є, взагалі чудово. Взагалі чудово. Там можна виставити правильно, ISO можна виставити не більше 200. Можна виставити 1 до 40 скорість затвору, 1/40. Потім можна виставити, що там ще, shutter speed, да, оцей. Так, shutter speed, ISO, що ще, це f-stop. F-stop, ну, рекомендують більше ставити, там 1/16, 1/8, там навіть і менше, але ну, можете ставити, це розмиття. Чим більше значення, там, наприклад, 1/32, 1/32 або 1/16, це майже все в фокусі буде. Не буде різниці від об'єкту, який в фокусі, і об'єкт, який не в фокусі. Той, що не в фокусі, розмиватися не буде. Да? А якщо, наприклад, 1,8, наприклад, f-stop, да,
то тоді розмиття буде більше того, що не в фокусі. Ну це краще, я не знаю, я чомусь так. В даному випадку це не потрібно, тому що ми знімаємо екстер'єр, ми знімаємо будівлю, у нас нічого особливо не потрапляє, не в фокус, у нас все повинно бути в фокусі. Тому це якщо ми знімаємо об'єкт якийсь на фоні чогось, ну зрозуміло, да, якусь статуетку, зрозуміло, що фон повинен бути вне фокусі, а те, що статуетка, зрозуміло, в фокусі. І якраз програма буде орієнтуватися так і буде відмежовувати те, що в фокусі, а те, що не в фокусі, він якби потім можна буде все це вимкнути, видалити і тому подібне. Ну тут, коротше говоря, якщо це хтось буде на фотоапарат, хто на телефон, там просто ви слідкуйте, щоб була освітленість більш-менш у фотографії, ну і зрозуміло такий момент. Значить, нотатки для фотографування. Да, оце я теж прикріплю певні моменти. Так, тут зрозуміло, да, друга фаза. Там, де фотографії будуть містити інформацію, якби об'єднавчу, і буде показувати, на фотографії буде видно весь діапазон будівлі. Якщо на другій фазі будівля занадто велика і у вас не виходить, значить ви можете зробити третю фазу, відійти ще далі і зробити третій цикл оцих, да, створення фотографій, де у вас ще більше обзор буде. Да. Воно буде менш детальніше, але для програми це буде достатньо продемонструвати, яка відстань, ну не відстань, який, ще раз говорю, це діапазон будівлі. Фотографій може бути менше набагато, тобто в перший цикл більше цикл, другий цикл менше фотографій, третій цикл ще менше фотографій. Але для програми буде достатньо, щоб зрозуміти діапазон і метричність вашої будівлі, масштаб і пропорції і тому подібне. Тому такий момент. Ну і якщо дивлячись тут, бачите, я наприклад, у мене тут був, давайте візьму цю фотографію, бачите, такий у мене кут, там десь метр, не більше метра, але все одно зайшов, але я тут була помилка, ну не помилка, я забув сфотографувати зверху. І у мене отут вийшла дирка. Зараз воно. Отут. Тут це нормально. Все дуже чітко, навіть можна було ще прямо до фасаду підійти, прямо до нього впритул стати, щоб зробити фасадну цю фотографію. Тому що, бачите, більше немає. От на цій фотографії закінчується. Тоді ще було б детальніше пропрацювалася ця частина стінки, яка заходить взагалі туди, да, всередину. Але я забув сфотографувати оцю частину, верхню частину цієї, да, стіни. І у мене програма якось так вирішила за мене, тобто, якщо б зафотографував, такого не було. Тому що тут, в принципі, все нормально. Тут все нормально. Ну тут вже, звісно, це дерева заважали, тому не дуже гарно вийшло. Значить, порівнюючи знову ж таки з 3D Max, наприклад, да? Наприклад, я не 3D Max маю на увазі з цим, навіть якщо ми видалимо про Optimizer, все одно, бачите, якість краще набагато в Reality Capture. Тобто він тут трошки мені, ну так, схематично це показав. Навіть якщо це High Poly модель. Зрозуміло, якість трошки краще в Reality Capture. Значить, це стосовно цього, і бачите, як я тут заходив. Але тут ще більше можна було зробити. Ну, вже там темніло, і там машина мені тут заважала, але можна було б зробити ще детально фотографії. Тобто, я, може, це і зроблю потім. Там буде відповідна погода, я ще раз пройдуся, дофотографую ці моменти і ще раз дозавантажу сюди фотографії, і воно мені ще раз перерахує ці моменти. Далі, у вас, коли продовжую я, да, це я говорив, якби схема фотографування. Далі, коли у вас завантажились, коли ви нажали, по-перше, додали або папку, або окремі фотографії, у вас завантажились таким чином фотографії. Потім ви нажимаєте на тут Alignment, нажимаєте Align Image. Ви нажимаєте, і у вас процес вирівнювання, тобто фотографії, вирівнюються, зрозуміло, становиться вертикально, і формується облако хмароточів. Да. Це може зайняти доволі пристойне кількість времени. Часу, тобто, мене зайняло, десь годину. У мене не найслабкіший комп'ютер, але зайняло певну кількість часу, зрозуміло. Значить, у вас може зайняти більше-менше, але час. Після того, як процес пройде, у вас модель буде виглядати отак от. Перевернута таким чином. Що ви робите далі? Далі, після того, як цей процес alignment пройшов, ви заходите в Tools, останній Tools,
саме не image, тут бачите, image 2D, для нього є окремо View і Tools, а є Scene 3D. Це вже для готового результату. Далі ви йдете сюди, Set Ground Floor, нажимаєте на стрілочку, а на треугольничок цей Reset Ground. Точніше, не так. Йдете Set Reconstruction Region, зрозуміло. Потім пишете Clear Region, оце от бачите, оцей от боксик, який ви тут бачите його потрібно, ну, якби резет зробити. Щоб оцю модель, яку ми з вами зробили, можна було б якось так повернути її. Да? Тому пишемо тут Set Clear Region, він видаляється, і потім ви пишете Reset Ground. І нажимаєте на нього. Да, Reset Ground і нажимаєте на нього. І у вас модель обретає pivot, можна сказати, да? Який має певні властивості обертання і переміщення. Тут, в принципі, все просто. Можете так зробити, можете перемикати з вікно, тут, да? Лейаут робити як вам завгодно. Це в'юпорти ваші, да? Змінювати. Ну і все. Значить, тут ви перемикаєтесь на Scene View і можете перемикатися, тут є там, де Perspective написано, нажимаєте, і можете перемикатися на певне, як в 3D Max. Да? Top, bottom, left, right, так само. Ви перемикаєтесь і можете перевертати цю модель, як вам завгодно. Бачите, вона трошки стоїть не так собі. Так, якщо вам ці лінії заважають помаранчеві, нажимаєте галку тут. Значить, тут давайте куди можемо це зробити, на Reset View, наприклад. Це якщо ви там щось там почали робити, і у вас там щось там полетіло, повернулася ваша сама не об'єкт, а ви самі в сцені. Ви пишете Reset View, тоді він становиться на правильну позицію, на ісходну, да, позицію за замовчуванням. Далі пише, наприклад, топ. Ну, топ поки що таке діло, давайте якийсь фасад. Ну, давайте от так от. Тут, зрозуміло, якихось таких особливих прив'язок немає, орієнтуємося на нашу грід сітку. Давайте фронт. Тут так от. Давайте back. Давайте bottom це зверху. Це якби топ. Що там ще є у нас? Right, от right ще, да? І ви перевіряєте. Так, тут обов'язково, бачите, що він мені зробив уклон місцевості, то там є певний рельєф. Ви орієнтуєтесь не по ньому. Це кішка ця. Значить, ви орієнтуєтесь не по ньому, а орієнтуєтесь наприклад, по іншим частинам, які паралельні. Наприклад, у мене тут нижня тяга, да, або якийсь карніз і тому подібне. Орієнтуєтесь, да? От, ну, начебто тут нормально. Все. І потім перевіряєте фронт. Тут теж все стало непогано. Ботом. Що там ще є? Топ, це теж саме, тільки план в іншій, да, і так далі. Ну і все. От, виходите в перспективу, і у вас готова оця от наша модель. Можете її підняти, отут є. Таким чином підняти можете, щоб вона була вищий грід. От, заходите в Tools, нажимаєте на Set Resolution Region, і можете оце от перемістити. Це буде означати, що ви для наступного, тобто вам хмару точок, ви повинні якби накласти текстуру, тобто меж зробити. Так? Але у вас може модель бути велика, ви не хочете всю її робити, ну, особливо таку частинку. Да? І ви робите таким чином, да, діапазон майбутньої роботи, майбутнього процесу Reality Capture, таким чином. Ви можете зробити в перспективі, можете зробити знову ж таки в якомусь там в нашому в'юпорті і так далі. Да? Все. І так, у нас вирівнювання фотографії, яку ми з вами зробили. Значить, вийшло таким способом, де ми сильно нічого не налаштовували. Да? Тобто, для певної перевірки, я вам рекомендую це зробити. Значить, по-перше, подивитися, які ще є настройки додаткові. Їх багато, зрозуміло, але з них є основні, що стосуються якості, відображення навіть не текстури, яку ми будемо далі з вами робити, да? А саме те, що буде стосуватися якості відображення моделі, її метричні співвідношення, пропорції і тому подібне. Значить, це, ну, ще раз нагадую, що ми можемо робити декілька елайнів, так само, як і, наприклад,
Mesh Model можемо нажимати декілька разів на Calculate Model, і будуть просто декілька слоїв, от як тут от компонент 0 буде, компонент 0,1, там 0,2 і так далі. Тобто не один раз ми це зможемо зробити, декілька разів. Це якби от Image Control Points, компоненти, це якби оці от головні слої, компоненти слоїв, в яких є елементи якісь заховані. Да, Control Points у нас нічого немає, зрозуміло. Компонент це у нас 209 там камер, які утворилися, бачите, це все камери. Ну, він так розуміє ці фотографії, да? Оці от фотографії, бачите, вони тут. Навіть ми можемо їх побачити, от переключитися. Він створив з 209 камер, він створив модель. Ну, модель ще немає, тому що є тільки хмара точок, але це ще навіть не хмара точок, тому що хмара точок і там текстурована модель, вона буде тоді, коли от якраз ми це і зробимо з вами. Але перед цим я хочу трошки про settings, да? Тобто про певні налаштування розказати. Значить, є settings біля вкладочка Alignment, от там, де ми нажимали тільки що Align Images, є settings. Нажимаєте, вибираєте якусь одну фотографію, наприклад, да, і settings. Значить, у нас тут є основні, це Alignment Settings. Перша основна така графа, це Max Features per Image. Це вкладочка, вона відповідає за те, от у вас за замовчення може стояти 40 тисяч, до речі, я, наприклад, не знаю, може стояти 80 тисяч. У мене стояло 80 тисяч, я думаю, що і у вас повинно бути 80 тисяч, але, значить, мінімально це коли от 40 тисяч стоїть тут значення. Значить, і воно відповідає за те, що якщо 40 тисяч, то це значить фотографії такого середньої якості і їх недостатня кількість. І програма сама починає щось видумувати, в нормальному сенсі. Те, що там вона щось спотворює, щось не те робить. Ні, вона починає більше думати. Зрозуміло, що менше думати про якість самих зображень. Це як текстура. Нам як текстура, в принципі, не потрібно для подальших дій, але все ж таки хотілося б, да? Так от це значення, воно якраз за це і відповідає. Тому якщо ви впевнені, що у вас достатня кількість фотографій, у мене, наприклад, достатня кількість фотографій, є певні місця, де я там не дофотографував, але їхня кількість достатня, щоб зробити нормальну модель. Ми бачили, з вами я показував, да? Що модель вийшла достойна. Я ще раз говорю, не ті місця, де я там щось забув, це таке вже діло. І зрозуміло, там під деревом, під вітками, це або коли вже точно всі листя опадуть, або наче так і буде. Але 80-90% воно все відобразилось дуже гарним результатом. Тому тут ви пишете замість 40 тисяч 80 тисяч, якщо впевнені, а якщо ще більш впевнені, то оце от Image Overlap, це накладання фотографій один на одну. Коли я показував вам, коли накладаються фотографії таким чином один на одну, що у них спільна інформація завжди повинна там бути від 50 до 70%. Тобто спільна фотографія у першій, другій, інформація, яку ми фотографуємо, від 50 до 70 фотографій і так далі. Да? Значить, тут ми можемо вибрати, залишити Low, перемкнутися з Medium і так далі. Вот. І далі у нас ще важливі вкладочки, це я хочу, це я вам розказую, і хочу дещо з вами теж зробити. Новий alignment я хочу зробити з чим? У нас зараз, те, що ми зараз з вами робили, ми робили фотографії розгруповані. Є поняття вирівнювання фотографій згрупованих, а є розгрупованих. От коли стоїть навпроти Calibration Group -1 і Lens Group -1, це означає, що це фотографії розгруповані. В принципі, якщо знову ж таки ми впевнені, що у нас по фотографіям все нормально, то можна так і залишати. Коли ми по фотографії маю на увазі по тому, що ми знімали на дрон, і у нас багато таких, фасадних фотографій, ми уявляємо, що програма нормально їх сприймає і реконструює їх без пошкодження метричних співвідношень, пропорцій і тому подібне. Якщо не так, а в моєму випадку, і в вашому випадку, не зовсім, то можна перевірити ще одним способом, тобто їх згрупувати.
І зараз покажу, як це зробити, як їх згрупувати, ці фотографії, де і як ми це будемо бачити, і знову запустити alignment. І потім порівняти компонент 0 і компонент 0.1. І ще один момент, теж важливий, це вкладочка Advanced, і особливо вкладочка Preselector Features і Detector Sensitive. Це чутливість сприйняття, якщо ми говоримо про друге, це чутливість сприйняття контрастності, як програма сприймає контрастність фотографій. Тут у мене стоїть high, ну, можу спробувати поставити на середній medium. Тут, якщо у вас не 40 тисяч, а якесь інше значення, поставте краще 40 тисяч. Тут теж ми залишимо allow, background, тобто пріоритетність бекграунда низька. Тут у нас no повинно стояти. Якщо у вас, наприклад, перше вирівнювання, alignment пройшов не дуже, от як ви зробили по першому, як я вам показував, то ви заходите, робите такі налаштування, перевіряєте, як я вам зараз показую. І тут, от там, де Force Component Rematch, тут ви пишете Yes. Це якщо вирівнювання не трапилось, або не вийшло так, як хотілося би, не схоже воно взагалі. Якби це принудительне повторне вирівнювання і тому подібне. З певними вже налаштуваннями, які ми зараз зробили, і воно вже певним чином запевняє правильність зробленого майбутнього далі результати. Тут ви можете нажати, вибрати замість No, Yes. Я не буду нажимати, тому що в мене, в принципі, перше вирівнювання нормальне. Я хочу спробувати ще раз так же само зробити, тільки з позицією, ще раз говорю, Preselector Features замість 10 тисяч 40 тисяч, і Detector Sensitive поставити на Medium. От. І ті налаштування, і те, що я зараз ще раз хочу показати про групування фотографій. От, як з ним воно вийде. Якщо ні, то значить я вибираю там або перший компонент, як ми зараз бачимо, чи вже другий компонент. І так, ми зараз будемо займатися групуванням фотографій. Як це зробити? Пам'ятаєте, тут було у мене багато різних пунктів і тому подібне. Я просто тут закриваю оцей хрестик close, і це поле у нас чисте, для того, щоб новими налаштуваннями займатися. Значить, коли ми нажимаємо на фотографію, у нас виникає одразу автоматично оці всі моменти. Тобто інформація, якісь налаштування теж є окремо по фотографії. Чому? Тому що у нас фотографії вони розгруповані. -1, тут так в програмі. -1 означає те, що, ще раз повторюю, що вони розгруповані. Так. Значить, коли буде стояти інше число, це буде означати, що вони згруповані, ці всі фотографії. І, значить, дивимося теж, навіщо це робити, ще раз, я повторю. Це коли у нас фотографії, навіть якщо вони були зняті одним фотоапаратом, і в один і той же час, то зрозуміло, що це у нас особливо, в один і той же час, один фотоапарат і тому подібне, були зняті один і той же об'єкт. То все одно розумієте, що якщо це фотоапарат чи фотокамера, то точніше фотокамера або телефонна камера, є якісь механічні переміщення, там, дрожащі руки є, і тому подібне. Тобто багато таких механічних моментів, які можуть трошки погіршувати майбутню реконструкцію, тобто зменшувати точність якихось деталей. Відображення, зменшувати точність відображення цих деталей на основі фотографії. Тому ми їх групуємо. Значить, як згрупувати, де це взагалі слово знайти? Ми нажимаємо не на фотографію, а саме на вкладочку, на теку Image. Це ми можемо, до речі, закрити. Давайте отак закриємо. Нажимаємо на Image ще раз. У нас така перший параграф, група калібровок. Нажимаємо на груп. І от у нас, бачите, Calibration Grouping, тобто 209 image, тобто 209 фотографій, вони згруповані. Коли ми нажимаємо на фотографію, у нас змінюється параметр на 0, або близько 0. Значить, і коли ми будемо перемикатися з фотографії на фотографію, то у нас, бачите, у нас не змінюється число, це означає те, що у нас вони згруповані. Все. І після цього ми можемо нажимати на
Alignment Image або F6 на клавіатурі. І так, у нас готовий другий компонент 01, бачите. От, те ж саме, тільки треба зараз його ще раз. Тобто, бачите, тут я перемикаюся компонент 0, все як було. Це вже другий компонент. Зараз ми з ним теж розберемося. Так, його треба зараз повернути, як ми робили з першим варіантом. Ще раз давайте, як ми це зробимо. Заходимо, значить, там, де у нас Scene 3D, Tools нас цікавить. І у нас є перший Set Reconstruction Region. Вибираємо Clear Region і нажимаємо на Set Ground Plane. Тобто ми збиваємо те, що було, і зараз будемо створювати новий зону реконструкції нашої моделі. Нажимаємо на Set Ground Plane і починаємо його переміщувати. Я рекомендую це робити перемикаємося тут View, на різних там видах Bottom. Можемо зробити, до речі, перемикатися з певного макету з якихось варіантів цих макетів, лейаутів, відображення макети, відображення наших вікон. Тут ми, скажімо так, повертаємо і прив'язуємо наші умовно, зрозуміло, тут точності такої сильно не буде, хоча сітка доволі така міленька, тому можемо все це зробити. Так, тут фронт давайте. Так, і давайте back. Добре, тепер bottom це якби зверху, left, right. Зараз подивимося, воно все нормально стало. Тепер можемо підняти. Трошки підняти вверх. Трошки підняти вверх. Так, тепер йдемо ще раз. Тобто, в принципі, з цим закінчили, йдемо в Tools. Нажимаємо тепер на Set Reconstruction Region. Воно якби запам'ятало нашу оцю нову, скажімо так. Тобто ми зробили зараз такий, знаєте, ResetX Form. Тобто змінили координати і тому подібне. Зараз ми можемо показати область майбутнього, наприклад, прорахунку того ж самого нашого, або знову ж таки alignment, ми не будемо зараз робити, а потім вже саме модел, тобто сама реконструкція. Тобто цю частинку, більше мені не потрібно. В принципі, все. І тепер можемо порівняти модель з першою і з другим варіантом. Трошки відрізняється. Навіть не трошки, а відрізняється. Тобто певна скажімо так, наша. І зрозуміло, що ми дізнаємося, це вже ми далі поговоримо про це. Ми знаємо якісь розміри. На об'єкті ми поміряли, зрозуміло, це обов'язково. Або це якимось там наземними установками, лазерними чи геодезичними. Якісь засічки ми зробили і виміряли правильну висоту, пропорції, щоб вони співпадали з реальністю. Або ми поміряли якийсь розмір, який був у нас, але ми це зробимо на наступній парі, це за допомогою контрольних точок. Тобто ми підлаштуємо фотографію, на якій є мірна сітка, наприклад, якась, чи лінійка, і ми цю фотографію за допомогою контрольних точок, всю нашу модель ми якби масштабуємо, так, щоб вона відповідала дійсності. Але тут бачимо, що вона трошки відрізняється. Що далі ми робимо? Ми можемо, наприклад, нажати хмара точок, це добре, і ми з нею далі будемо працювати. Ми можемо нажати на, отут там, де Mesh Model, на прев'ю, тобто подивитись швиденько, як буде виглядати робота, як буде виглядати цей меш без детального прорахунку реконструкції цього мешу. Нажимаємо на прев'ю. І вона швиденько так і робить. Зрозуміло, якась взагалі нічого не зрозуміло. Це, я не знаю, скільки там полігонів, це замало полігонів, зрозуміло. Краще все ж таки вже запускати нормальний, нормальний
процес. Це якщо ми перемикаємося на View, можемо подивитися, як сама текстура може виглядати. Значить, добре. Далі що ми робимо? Повертаємося на Vertices, тобто на точки. От, і далі ми нажимаємо на Mesh Model, тобто нажимаємо на Calculate Model F7, тобто Normal Details. У нас є тут теж settings певні. Тут ми, коли ми розкриємо, значить, давайте закриємо ще раз. Нам до нас Reconstruction Settings, ми нажимаємо. У нас тут у вас буде все тут закрите таким чином. Значить, тут, в принципі, нічого ми не змінюємо, ми просто ви перевірите, щоб такі значення, як у мене, були і у вас. Якщо все так, то далі ми продовжуємо. Тут ще якийсь є певний момент цікавий, це вибір відеокарти. Якщо у вас там або декілька, або не знаю, там, ви можете її вибрати. Тобто там, де GPU to use, пишете choose, вибираєте, тобто клікаєте по choose і там, наприклад, вибираєте, якщо у вас є декілька. Все інше ми не чіпаємо, не налаштовуємо певним чином. Вот. І що ми далі робимо? Ми вже йдемо до нашої... після цього всього перевірки ми вже можемо нажати на Normal Details. От, це у нас High Details, це зрозуміло, може не вистачити потужності комп'ютера, в принципі. Да? Тому краще цим не балуватися. Воно може, по-перше, зберегти сцену обов'язково потрібно. Да? Ctrl-S нажимаючи тут, Save. Вже не активно, тому що тільки що заберіг. І можете спробувати High Detail, на такому великому об'єкті, а це частинка його, це не той великий об'єкт, який я вам раніше показував, я маю на увазі не всі два фасади, це тільки частина будівлі, а якщо вся будівля, то взагалі, тобто це складний процес з High Detail, плюс нам не потрібно High Detail, тому що нам потрібно все ж таки хмароточок з текстурами теж, але в Normal Detail, якщо тут ми все налаштували, то воно майже не буде відрізнятися від High Detail. Плюс для High Detail потрібні все ж таки професійні, більш професійні, навіть не професійні, я маю на увазі більш високому розширенні роздільної здатності фотографії, які зняті або більша їх кількість, або більша кількість стосовно не на одному місці, а саме циклів більше. Тобто, те, що я показував, давайте приберемо ці наші фотографії. Не просто на одному рівні 1,50 м від рівня землі, а вже на метр 2-3 від рівня. Це зрозуміло від рівня землі. Це за допомогою дрону можемо це з вами робити. І так далі. Тоді у нас буде, бачите, що щільність внизу більше, ніж зверху. Чому? Тому що зрозуміло. Тому що якість всього цього у нас більше ми можемо її бачити в нижніх частинах, ніж в верхніх частинах. Тому давайте нажмемо на наш Mesh Model і на Normal Detail. Це певний час займе, але нічого страшного. І так, бачимо ми тут процес, який завершився. Але після цього необхідно нам понизити кількість полігонів. Якщо ми розкриємо цей компонент 0.1, то побачимо, що тут у нас друга модель, це остання модель, чи перша буде у вас, чи друга, неважливо, остання, в общем. Вона у нас має 16,8 мільйонів полігонів. Це багато. Це багато, тому у вас не буде текстури. Не звертайте увагу, якщо ви такі речі робите, у вас немає текстури, у мене є, ми зараз це зробимо, дійдемо до цього. Значить, для цього є, ми переходимо на Tools, саме Scene 3D Tools. У нас тут є Simplify Tool. Вот. І пишемо в Simplify Tool, ми пишемо тут, там, де Target Triangle Count, кількість полігонів, яка нам потрібна. Тут можна написати, тут написано 4 мільйони полігонів, можна написати, в принципі, там 2 мільйони полігонів, тобто 2 мільйони. Так. Після цього ми нажимаємо на позицію Simplify, і процес буде ще раз проведений. Я думаю, що, я не пам'ятаю, як було з минулою моделлю,
якийсь час пройшов, хоча тут, бачите, не так довго, значить буде меншу кількість часу. Почекаємо, і після цього у нас буде така ж сама модель, тільки з меншою кількістю полігонів. Не 16 мільйонів, да, там 2 мільйони, наприклад, буде. Це вже точність, вона не падає катастрофічно, але кількість небажаних полігонів, ну навіщо так багато, вона падає. І так, у нас ще один процес завершився. Бачите, трошки стало вільно пересуватися в сцені. Да. Набагато краще. Бачите, стало 2 мільйони. Тобто кількість полігонів у нас 2 мільйони тепер. Ну тепер останній етап це у нас текстуринг моделі. Це нашої, да? Третьої моделі. Перед текстурою нам потрібно що зробити? Спочатку нажати на клавішу Unwrap, це така якби розкройка. Ті, хто знає, що це таке Unwrap UWMF, да? В 3D Max, ті, хто 3D Max користується, знають, що це таке. Це розкройка на якусь площину, на певні клаптики, ну, на 2D площину. Ті клаптики на окремі частинки текстури якогось об'єкта, складного, нескладного. Тобто це такі заготівлі, які потім там зшиваються. Да? Будь-який елемент таку стадію повинен проходити. Тому ми нажимаємо на Unwrap, у нас виникає теж налаштування, тут у нас нічого ми не змінюємо, все-таки залишаємо. Calculate Unwrap, нажимаємо на Unwrap. Теж певний цикл проходить. І після цього ми нажимаємо на Textures. Це буде вже створення самої текстури. Теж певний час займе. Пройшов у нас процес реконструкції самої текстури, от у нас є такий от чудовий результат. Так, давайте зайдемо в View, можемо переключитися на Vertex, Solid і Світ. Світ – це текстура. Тепер переходимо, будемо зараз зберігати, тобто останній момент це ми зберігаємо в форматі OBJ, ну це для того, щоб відкрити, наприклад, 3D Max, але безпосередньо нас цікавиться формат XYZ, це формат хмари точок, яка відкривається у нас в Archicad. Переходимо в вкладку Mesh Model. У нас є вкладочка, яка називається Mesh Model. Dense Mesh Model. Тут у нас перелік наших типів файлу, які можемо зберегти. Нас цікавить XYZ, Point Cloud. Нажимаємо зберегти. Давайте Model 5 нехай буде. Тут нічого не змінюємо, окей. Все, після цього ми можемо зберігати сцену ще раз, якщо ми до цього не зберігли, а краще перед цим. І закрити нашу сцену, і все це відкрити в 3D Max. Зараз, точніше в Archicad, зараз це ми і зробимо. І так, зайшли в Archicad. Що ми робимо тут? Файл, взаємодействие, імпорт облака точок. Нажимаємо. У нас два файли E57, тип файлу може сприймати наш Archicad, та XYZ. Шукаємо файл, вибираємо та завантажуємо свою сцену. Так, є. Нажимаємо відкрити. Тут ми нічого, в принципі, не чіпаємо. Все-таки залишається. Якщо будуть певні якісь збої, ну, в принципі, можна їх вирішити шляхом зміни порядкового номера біля RGB каналу, але, в принципі, може цього буде достатньо, того, що тут вже за нас зроблено автоматично. Нажимаємо ОК. Тут краще нажати «Создать» і «Розмістити». Клікаємо, потім розмістіть, краще вказати начало облака точок вручную. Окей. І в центрі нашого об'єкта вказуємо. Облако точок розмістилось. Ми його зараз не побачимо в Archicad, ми його побачимо в нашому... Вибачайте, я неважливо. Я не ту завантажив сюди модель. Ну, нічого страшного, там різниці великої немає. Значить, завантажилось, я зберігав теж іншу там
частину будівлі. Значить, тут, якщо у нас на плані нічого не відображається, це, скоріш за все, пов'язано з діапазоном. Тут є, коли ми включаємо, це ж як бібліотечний об'єкт, можна сказати. Да? Нажимаємо на діалог параметрів. Тут у нас є, бачите, на плані не розміщується. Є на фасаді і є в перспективі. На плані немає. А тут у нас одиниці моделі метри, потім з цим попрацюємо, поки що так залишимо. Є замініть діапазон показу плану етажа. Значить, тут ми зробимо так, щоб було, я не знаю, умовно, трохи вище, ніж загальна висота об'єкту. Тобто це, наприклад, там 16 тисяч міліметрів. Якщо у нас нижня, якщо це нижче, можемо теж тут написати мінус 5000. Пишемо ОК і повинно спрацювати. Переключилися на план і тепер бачимо нашу будівлю відскановану на плані першого поверху. Другого не бачимо, тому що ми його помістили на перший поверх. Він прив'язаний к поверху. Якщо це потрібно змінити, в отображенні на плані розрізі є у нас показ на поверхах, тільки собственний етаж, значить на всіх поверхах, на всіх етажах. Вибираємо, окей, переходимо на другий поверх, є, на третій поверх теж є. Але вона виглядає якби незмінно. Хоча тут певні зміни у нас, до речі, є. Це я можу. Певні зміни є. Тобто воно якби умовно кожен поверх ріже цю модель. Якщо ми вийдемо, давайте в фасад, зараз подивимося. Розріз, фасад не важливо. Так. От наш фасад чудовий, де ми зверху можемо все це обводити. І формувати наші стіни і тому подібне. Вікна, отвори. Ми побачимо, що у нас є. Так воно у нас просто сильно підскочило, тому можемо опустити вниз. З метричними певними моментами ми потім про це поговоримо і ще попрацюємо в нашому Reality Capture. Там я дещо подивимося ми там з вами про елементи редагування, це Filter Selection, а також подивимося про як поміряти щось в Reality Capture і зробити там, скажімо так, відмасштабувати під реальність та дійсність. На цьому все. Дякую за увагу. Чекайте подальшу інформацію.